Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішній наш брифінг буде присвячено двом питанням. Власне, одне питання на цьому пленарному тижні на розгляд були стояли в порядку денному закони 4449 та 1242, ні один з яких не попали на голосування, власне. Закони щодо реформи психіатричної служби, яка багато років була оплотом комуністичної ідеології. Власне, декомунізація, яка має відбуватись в Україні, вона має відбуватись також через європейські стандарти змін в психіатричній службі. Крім того, по законам 1242 і 4449, по одному з них є визнання, що попередній закон, власне, є неконституційним, і він потребує внесення цих змін, які нами вже підготовлені і внесені до парламенту. І протягом останнього понад півроку парламент зволікає, внаслідок чого йдуть величезні бюджетні витрати. Чому? Тому що існує десятки позовів українських громадян проти України, які вони виграють в Європейському суді. Українські громадяни судяться проти своєї держави, проти своєї батьківщини України за порушення їх прав і прав психічних хворих. На сьогоднішній день десятки стоять на черзі, є багато виграних справ. По кожній з них українська держава сплачує від 20 до 30 тисяч євро компенсації. Тому затягування цих законів, власне, мій виступ є закликом до керівництва Верховної Ради щодо негайного винесення законів, які мають бути йти в парі 1242 та 4449, для того, щоб наблизити психіатричну службу до демократичних і європейських стандартів якості та припинити втрати від бюджету і порушення прав українських громадян в психіатричних клініках. Друга частина нашої сьогоднішньої нашого брифінгу полягає в черговому дуже складному, можна сказати, абсурдному процесі затягування розмитнення препаратів по дитячій онкології, які чекає вся країна вже рік, які вже 3 місяці знаходяться на митниці, і, власне, вартість яких складає 125 мільйонів гривень. Ці препарати були закуплені агенцією Crown Agency, не у виробника, а українського посередника, у компанії Людмила Фарм. І зараз вони знаходяться на складах, і вже протягом 3 місяців іде затягування процесу, і не передаються ці препарати, власне, Міністерству охорони здоров'я, для того, щоб вони могли поставлені бути в регіоні. Зараз у нас є робоча група, я зараз хочу надати слово представникам робочої групи, які працюють в Міністерстві охорони здоров'я, власне, Владислав Голуб, який озвучить юридичний аспект, який ускладнюється тим, що в понеділок спливають 90 днів, які можуть ці препарати знаходяться на складі, і після цього, якщо питання не буде вирішено сьогодні або в понеділок, ці препарати мають бути відправлені назад тим, хто їх надіслав в Україну. Владислав Голуб. Дякую. Шановні колеги, на жаль, ми зараз вимушені говорити не про якусь позитивну новину, про те, що українські діти хворі, на жаль, на онкологічні захворювання, зараз отримують ліки, а, на жаль, про ті бюрократичні проволоки, з якими зіштовхуються вони. Зокрема, ми зіштовхнулися з однією з проблем, де один із нерезидентів України, який закупив ліки у резидента України, В свою чергу, цей резидент України закупив ці ліки у виробника. Наразі не можуть домовитись між собою, хто саме буде нести відповідальність за митне оформлення зазначеного товару. А саме ми говоримо, знову ж хочу підкреслювати, про медикаменти для дітей, які хворі на онкологію. Тобто це достатньо критичні ліки, бо ми говоримо зараз не просто за здоров'я дітей, а й за їх життя. І це, повірте, не перебільшення. Зокрема, наразі зазначені медикаменти знаходяться на транзитному митному складі, і згідно з законодавством України, тільки резидент України може право їх подати на митне оформлення. Але знову ж таки ми зіштовхуємося з тією бюрократичною, вважаю, проволокою, коли різні органи, як і державної влади, так і безпосередні люди, які приймають участь у закупівлі медикаментів, зокрема, зараз, знову ж таки, підкреслюю, для дітей, хворих на онкологію, шляхом певних бюрократичних маніпуляцій відсилають один одного, вибачте, як це, як на футбольному полі,
до того, хто ж саме буде нести відповідальність за митне оформлення. Саме тому я закликаю Міністерство охорони здоров'я, Міністерство фінансів, як уповноважений орган, до відання якого знаходиться питання митної політики, резидента України Людмила Фарм, а також нерезидента України поставщика Crown Agency, як до умови швидшого знаходження компромісу щодо митного оформлення, так, щоб сьогодні або максимум в понеділок, все ж таки цей товар, бо це займе пару годин. Ми розмовляли сьогодні з пані Оксаною, були присутні на Раді, і ми отримали інформацію від митних органів, що це займе пару годин для оформлення цього мита, для оформлення мита на медикаменти, і діти отримують як на умову швидше ці ліки. Але, знову ж таки, закликаю абсолютно всі уповноважені органи забути про будь-які бюрократичні ці перепони і знайти абсолютний компроміс. Якщо для цього потрібно працювати 24 на години на добу, вони повинні, зобов'язані працювати 24 години на добу. Якщо для цього їм потребує робота в суботу, неділю, вони мають працювати в суботу, неділю. Але до понеділка має бути знайдений шлях заради того, щоб діти, українські діти, які хворі, на жаль, на онкологічні захворювання, ми дали їм шанс на виживання. Тому, знову ж таки, ще раз закликаю абсолютно всі зацікавлені особи, зокрема, як і бізнес, так і уповноважені державні органи, щонайшвидше прийняти рішення, які чекають українські діти. Щиро дякую. Доброго дня. Сьогодні ми подаємо на розслідування Генеральну прокуратуру і Службу безпеки України. Ми хочемо розуміти, хто зараз відповість за те, що 90 днів діти України без ліків, тому що йде бізнесова гра між українським посередником, котрий шантажує зараз всіх, між ДП «Медпостач», котрий 90 днів мовчав, що є така проблема, і між міжнародною організацією «Краун», де вони всі три, один на одного спихаючи відповідальність, не добилися результату. І тільки виключно тому, що народні депутати втрутились в процес, ми надіємося, що нам вдасться розблокувати, але там велике питання, тому що український дистриб'ютор тільки що хвилину тому заявив, що вони знову не готові на ці умови, бо їх заставляють Мінфін заплатити НДС. От ця велика гра коштує нам життя дітей. Якщо країна не навчиться відповідати за халатність наших чиновників, якщо колишнє керівництво Міністерства охорони здоров'я, котре весь цей час нам казало, що процес розблокований і все в плановому порядку, ліки поступають, а це повна брехня, зараз і міжнародна організація нам розповідає, показує цифри 65% поставлено ліків. І це теж брехня, тому що зараз на складах лікарень не більше 30% від потрібних нам ліків. Ми повинні навчити чиновників відповідати за те, що вони роблять. Це індивідуальна відповідальність. Вони повинні нам сказати, хто винен, і терміново розблокувати процес. На наступному тижні я зараз звертаюся до прем'єр-міністра. Ви особисто повинні проконтролювати, щоб діти України мали ліки. Ви 3 місяці тому давали слово дітям України, що вони будуть мати ліків. Поки ви це слово не зберегли. Дякую.